До повномасштабного вторгнення Росії – приміщення під офісну оренду. Нині – один з найбільших шелтерів Ужгорода. Притулок «Я допоможу» організували небайдужі ужгородки. Тут жінки здавали в оренду офіси. Як тільки війна прийшла в Україну, вирішили зробити із свого бізнес-приміщення дім для переселенців. З часу війни тут отримали прихисток близько 1000 осіб. Христина з Херсону. Нас її забрали, роботу нашу. Херсон зараз в окупації. Я тримала магазин свій. Зараз самі розумієте. Зараз ми тут на кухні працюємо, допомагаємо. Ми 2 місяці в окупації пробули, виїхали. І от ми тут. Спочатку ми в Львів потрапили, а потім ми сюди добралися. Кожен у домі має свої обов'язки. Без діла не сидить ніхто. Нині Христина разом з Тетяною з Харкова чергують на кухні, готують борщ. Цибулька. Зараз ми натремо бурячка потім. Зараз ми ще одну цибульку кидаємо туди. Днями тут відкрили ще й освітній простір для дітей-переселенців. Волонтери вирішили організувати цікаве та корисне дозвілля. Дітки будуть мати змогу і використовувати наші комп'ютери і ноутбуки, які ми зараз ще плануємо докупити, тому що не всі мають змогу купити декілька гаджетів для того, щоб всі діти навчалися. Також будуть приходити до нас вчителі з освітніх шкіл, волонтери, які хочуть нам допомогти, психологи, і будуть мати змогу тут проводити майстер-класи. Після навчання для діток передбачена й розважальна програма. Організація такого простору буде корисною не тільки для дітей, а й для батьків, які будуть мати змогу відпочити та відволіктись від турбот, поки їх діти навчаються. Донька і син будуть ходити в мене на онлайн обучення, і ми будемо навчатися тут, бо тут зручно, парти, стільці, вчителя, мабуть, будуть приїжджати. Ми будемо мультики дивитись, робити домашні завдання. Тут дуже комфортно. Мені подобається. Освітній простір для дітей відкрили за підтримки та фінансування ООН, польських та українських благодійних організацій. Саме завдяки різним грантовим проєктам волонтерам вдалося облаштувати тут професійну кухню. Бабуся Зоя щодня випікає тут свіжий хліб. Завдяки волонтерській допомозі жителі шелтера і харчуються. Якщо раніше продуктів було вдосталь, то, на жаль, нині їх не вистачає. Благодійні поставки значно зменшилися, а щодня тут на кухні доводиться готувати щонайменше 70 літрів, і це тільки першого. 70 літрів у нас виходить супа або борща, потім на друге у нас виходить також до 6-7 кілограм, йде там вдоль макаронів, ціла каструля у нас йде картоплі, якщо це п'юре. М'ясо в нас також є, ми робимо котлети, стараємося, бутерброди робимо, печеночний торт робимо. Багато витрачається, дуже багато. На один день дуже багато витрачається. Та ж олія, той же сахар, та ж мука. Намагаються й заробити кошти власними зусиллями. Зокрема, продають футболки із принтом малюнків тутешніх наймолодших жителів. Та коштів на все не вистачає. Волонтери готові прийняти будь-яку допомогу від всіх небайдужих. Вірять, світ не без добрих людей. Чекають на допомогу кожного небайдужого. Найбільше у потребі нині їжа.